Із незалежністю не жартують. До акції у столиці долучилися жителі Кіровоградщини. 24 серпня у Києві десятки тисяч українців, ветерани, волонтери, активісти і політики пройшлися маршем, а потім зібралися на Європейській площі. Разом із небайдужими і п'ятий президент Петро Порошенко. В Києві відбувся марш захисників України, де були представлені всі області, зокрема і Кіровоградська. Потужна була наша команда. Насамперед були учасники. Це герої АТО, це учасники антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. І з величезним емоційним піднесенням повертались всі додому. Заклики зберегти Україну і шанувати її захисників – основні меседжі на Європейській площі. Петро Порошенко наголошує, наступного року в 30-річчя незалежності має відбутися справжній військовий парад, бо це символ для кожного українця. Бо сильні, сильні ми не тільки бронею, але й нашим потужним духом перемоги, який ми демонстрували і будемо продовжувати демонструвати. Досить бояться армії. Досить ховатися від неї за кордоном. Досить приховано зневажати її. Досить ухилятися від обов'язків Верховного Головнокомандувача. Усіх бандитів не треба. Але моя порада наступного року, в день 30-ї річниці Незалежності найкращої в світі держави Україна, на Хрещатик має бути великий військовий справжній парад. З технікою, з авіацією, з найкращими в світі воїнами, з ветеранами, з добровольцями. Ще один бій некомпетентній владі країна має дати вже восени на місцевих виборах, заявив Петро Порошенко. П'ятий президент наголосив, сильні регіони і є щепленням від повзучої русифікації, сепаратизму і остаточного знищення економіки. І місцеві вибори мають стати потужним корабельним ревуном, сигналом, який дасть зрозуміти слугам, що тріумфальне шествие зеленої власті завершилося. Зелень падає восени, ми знаємо це точно. Але дуже важливо усвідомити, щоб запобігти поступовому і часом дуже малопомітному для широкого загалу сповзанню України назад в сферу російського впливу, потрібні єдність і координація зусиль державницьких політичних сил. У тисячу голосів учасники акції подякували воїнам, що й досі тримають мирне небо на сході країни, і разом заспівали гімн. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй.